Збував канабіс та метадон. Правоохоронці затримали мешканця Татарбунарського району за підозрою у розповсюдженні наркотичних засобів. Нелегальні запаси виявили під час обшуку у його будівлі. Наразі поліцейські встановлюють походження наркотиків, адже чоловік пояснень не дає. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 8 років ув'язнення. Поліцейські вилучили ємності з канабісом та метадоном, насіння конопель, фасувальний матеріал, ваги, а також пістолет та 30 набоїв. Речові докази направлені на експертизу, за результатами якої прийматиметься рішення щодо притягнення фігуранта до відповідальності.